початку повномасштабної російсько-української війни міжнародний аеропорт Херсон був в епіцентрі бойових дій. Нині розпочалися роботи з розчищення території, залученням техніки. Йде розбір зруйнованих споруд. Працюють вибухотехніки. Наша мета – це очистити термінал від сміття, будівельного сміття, від залишків якихось конструкцій і підготувати його для сносу. Потім на цьому місці ми будемо вже намагатися залучити спеціалістів, які розроблять нам проєкт нового терміналу. Аеропорт Херсон мав потенціал стати потужним транспортним хабом міжнародного значення. В кінці березня 2022 року мали відзначати відкриття аеропорту після його реконструкції. Нова злітно-посадкова смуга, світосигнальна та навігаційна системи. Тодішній директор Віталій Кучерук зробив наступний допис в соціальних мережах. 27 березня 2022 рік. Сьогодні мав бути перший день роботи нашого аеропорту після реконструкції. Ми мали святкувати завершення величезного проєкту, над яким працювали сотні людей, відданих своїй справі. Але сьогодні 32-й день війни. На місці нашого аеропорту згарище. Замість улюблених пасажирів – рашистські війська. Посмішку змінили сльози. Проте за Україною неодмінно буде перемога. Ми відбудуємо нашу країну разом. Аеропорт, як Фенікс, постане з попелу. Кращий, сучасніший, потужніший. Тоді весь світ побачить ту чарівну магію Чорнобаївського литовища. Після звільнення Херсона у листопаді 2022 року постала картина руйнувань міжнародного аеропорту. Територія навколо аеропорту перерита окопами, бліндажами, капірами. За словами керівника підприємства, заглиблення іноді до 10 метрів. У ці місця російські військові стягнули дерев'яне та бетонне облаштування для своїх укріплень. Зараз в аеропорту проводяться роботи по розбору завалів та якісь ремонтні відновлювальні роботи. Обласна військова адміністрація залучила дві одиниці техніки, які працюють по відновленню нашої дороги, яка веде в аеропорт, зариває великі ями і трохи розчищує територію від різних бункерів і споруд, які вже встигли спорядити окупанти. Від Херсонського аеропорту ми залучили 10 людей на розбір завалів в самому терміналу. Всі споруди пошкоджені або зруйновані? Так, термінал повністю зруйнован. Зруйновано повністю будівля служби спеціального транспорту, частково пожежне депо, повністю КПП, адмінздання частково, але майже не підлягає реконструкції, тому що воно зазнало вибуху всередині і, можливо, теж буде прийнято рішення про його знос. Щодо стану злітно-посадкової смуги, керівник підприємства зазначає наступне. Злітно-посадкова смуга майже не пошкоджена. Є деякі пошкодження від 3-4 прильотів. Це дуже швидко можна відновити за допомогою спеціалістів, які наприкінці 2020 року нам зробили реконструкцію полоси. Є пошкодження перону. Як виявляється, після очистки перону пошкодження ці не такі вже і незначні. Підлягають ремонту декілька, можливо, 10, можливо, 20 плит, які мають бути або замінені, або повністю реконструйовані. Саме проблемне місце – це будівля терміналу, яка повністю зруйнована і підлягає зносу. На сьогодні вже є технічний звіт, який надала компанія «Херсон Технопроєкт».
за результатами обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж, пошкоджених внаслідок бойових дій будівлі «Міжнародний аеропорт Херсон». Це попередні підрахунки, бо бойові дії на Херсонщині тривають. Ми підрахували суму збитків, і вона приблизно 2,5 мільярда гривень. Намагаємось якось залучати якихось інвесторів, з якихось міжнародних організацій, які могли би нам допомогти не лише з відновленням, а й навіть зі зносом і вивозом будівельного сміття. Занадто рано робити калькуляцію всіх збитків, але ці збитки просто колосальні. Світлосигнальна система була повністю готова до експлуатації в березні-квітні напередодні війни. І вона була знешкоджена і вивезена окупантами. В ОРДМЄ це радіомаяк, який був, мав бути збудований, і фундамент будівлі був вже закладений. Це обладнання було повністю вивезено. ІЛС треба також робити, тому що його також було розкрадено, і система посадки вже повністю відсутня. Всі будівлі теж треба якось ремонтувати або будувати з нуля. Херсонською обласною прокуратурою відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни щодо руйнування міжнародного аеропорту Херсон, що розташований поряд із селом Чорнобаївка. Слідчими та прокурорами проведено огляд місця події. Встановлено, що в результаті збройної агресії сам аеропорт фактично зруйнований. На ньому розміщалися окупаційні війська. Проведеним оглядом також встановлено, що фактично є пошкодженим як сам термінал, так і приміщення, які розташовані на його території. А життя продовжується. В аеропорту Херсон військові ЗСУ прикрасили термінал малюнком портрета Валерія Залужного. Саме тут відбулася і фотосесія молодого подружжя військовослужбовців. На будівлі зруйнованого термінала представники громадського хабу розмістили петицію із закликом виключити Росію зі складу ООН. А голова Херсонської обласної ради Олександра Самойленко повідомив, що реконструкція аеропорту в Чорнобаївці запланована після звільнення лівобережжя регіону. Херсонщина, Вільні, Південь.